Я ворона, Я ворона! Хорошо! Она будет, когда уже скачиваться в облако на Adidas, тогда она будет браться. Полная информация. Датчики сами на себя пишут. А здесь они просто отражают на уровень приемника и все. Это вот так, чтобы красиво увидеть. Там же на кожному він, да? На кожному датчику, а де він знаходиться у гравця? Ззаду на спині. Прикольно тебе. Скільки набігала, а що ти кажеш, які ще? Скорості, ускорення, ЧСС. ЧСС це що? Частота сердечних сокращень. На якому пульсі? Ага. Зараз вони, тобто, частота сердечних сокращень. А роботи. Покажи, хто скільки набігав? Дай! Ну там по Зазулі не точна інформація, у нього на кілометр більше, я просто датчик включився. Лідер Будко і, да. І Матвієнко. Степа на 2700 закончив. Взагалі-то більше всіх набігав Федецький, але він ушов. Він такий по кругу бігав. Ясно. Класно.